Доброго дня. Сьогодні зніму відео про переборку цієї машинки. Це у нас пасіони 21-го року. Свіженька, гарна кавоварочка. Все добре, все окей, що було. Дивіться, якщо намагатися змінити дренажника, коли він встановлений в кавомашині, це дуже така заманлива пропозиція, якщо ми беремо Passion варіант, бо там щоб замінити дренажника, треба розібрати все. Ну, от просто все треба розібрати. От, то минулий власник так і робив. Намагався замінити той дренажник. І в результаті виламав один з цих направляючих дренажного клапана. Після чого, чесно кажучи, користуватися от таким приводом не можна. То дренажник наш починає отримувати люфта. І вже, уж вибачте, може там і носик заварника зламати, і взагалі погано працює, ну, коротше, це треш. От, тож наш який варіант, заміна всього приводу, то й то робимо. Але загалом кавоварка дуже гарна, то, допустимо, дивіться яка. Це я ще не чистив кавомолку. Ну, для тих, хто не розуміє, підкреслюю трохи. Вони загалом не так виглядають, тобто це якщо кавомашина дуже свіжа, все приємно, чистенько, ніяких запитань. А дістаєш, тут і кавою засипано, і тут плісняви повно. Ну, коротше кажучи, машинка в своєму житті бачила небагато. Якраз до того моменту, поки минулий власник зібрався замінити самостійно дренажника. От така ситуація печальна. Для нього, звичайно, для нас навпаки. Все супер. Так, то наразі збираю і будемо запускати, дивитися. Отримувати задоволення від гарної кавоварки. Як ж по-іншому, це ж міліта. Все добре. Так, продовжуємо. Збираємо заверний бочочок. Теж в гарному стані, то, ну, якщо угадувати пробіг, скільки я би дав 1004. Так, вмикати і подивимося, наскільки в мене око звикло до кавоварок їх стану. Звичайно, можу помилятися, а можу і не помилятися, це таки 50 на 50. Подивимося. Тож вперед, перший запуск. Подивимося, що нам напише кавоварочка. Напише вона нам Guten Tag. Це дуже-дуже гарно. Ми теж раді її бачити. Да. До речі, так, лайфхак. Якщо у вас кавомашина робить отак, то це або дуже погано, тобто щось сталося сплати, або як у мене просто забув під'єднати провода до моторчика. Тож наша наступна спроба. Це вже з підключеним мотором. І дивимося. Від Теошини привід, заварю. Це зроблено. Ага, зараз система наповниться водичкою. Ух ти, навіть сама наповниться. Це коли помпа супер-супер нова, то кавоварка може і так запуститися. А загалом треба наповнювати, там вона пише, наповнюється систему водою, натискаємо ОК, бах, воно підтягнулося. Ну тут, схоже, помпа, ну, кавомашина 21-го року, і помпа тут, певно, в такому супер-стані. Так, ну, мене цікавий пробіг. Робимо наші ставки, як то сказати. Так, ну я казав, що 4000. Дивимося. System, статистик, 3650, а? Майже вгадав, то як. Прикольно. Ну, гарно. Невеликий пробіг, класний рік. Що, спробуємо щось приготувати. Єдине, що я помило зроблю поменше, ніж то, що було. Так. Перша чашка нам в будь-якому випадку просто наповнить кавомолку, бо вона пуста після чищення, то буде відбій готування. Нічого дивного, я згоден, це нормально. От, а другу вже і міцність я зроблю більшою. Ну все ж тут тролечка стоїть, це так, на серйозно. Завершимо готування. Змінимо налаштування еспресо. Це не
що 15 мл це ну ніяк не спросить. І 65 та ніяк. От, ну все ж таки. Хох, балунка. Все вперед. Так, намруло. Дивимося. Приємні. Так, пішло наше готування. Вже з налаштованим помолом, бо він був замалий. Так. Дивіться, яке крутезне еспресо робить кавоварочка. Але це ті налаштування, які мінімальні. Якщо ви не вгадаєте їх, буде як в мене. І наразі заварний блок після мілкого помолу краще розібрати, помити. От. Але якщо ви вгадаєте, будете мати топове еспресо. От. Ну, це таке лотерея. Якщо ви виставляєте собі мілкий помол, майте на увазі, що у вас можливі проблеми, і вони, в принципі, бувають. Так, давайте робимо лати. От, і дивимося. На цій каварці я, певне, оцей помол зроблю мінімальним, щоб ніхто собі мілким помолом не забивав кавомашинку. Так, поїхали лати. 4, 120, 70. Налаштування гарні. Ми їх так і лишаємо. Якщо ви перебрались помолом, я зараз поршень цієї кавомашини розбираю. От. То у нас кава забиває оцей вихід. То треба весь поршень розбирати, мити. Мити сито, бо воно буде забитим, після чого збираємо, і все працює як і повинно. А кавомашинка варить гарне лати. І все добре. Єдине, що не забувайте про такі налаштування. До речі, це в мене моя кава 80 на 20. Чи гарне виходить з неї лати? Так, гарне. Якщо гарно налаштована кавомашина, навіть отаке багатошарове, можна дивитися цю веселку смаків, які поступово розтікаються у вас в чашці. Супер. І смачно, і гарно, все в одному. Так, ну і після кожного готування ми, звичайно, опускаємо трубочку з бідончика і продуваємо нашу кавоварочку. Це, дякую за увагу. От така історія ще одного ремонту кавомашинки. Може, ви для себе щось цікаве побачили. Дякую, до побачення.